Наступ росіян на Харківщині є надзвичайно небезпечним моментом. Так вважає міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. За його словами, це надзвичайно небезпечний момент, який лише підкреслює, що все це є невиправданим, незаконним вторгненням Путіна до незалежної та суверенної країни. Давайте послухаємо його пряму мову і дізнаємося, на чому саме він робить головні акценти. Путін, зараз він знову вдерся в Україну з півночі від Харкова. Ми повинні зробити все можливе, аби допомогти українцям. Ми надаємо новий пакет підтримки вартістю 3 мільярда фунтів стерлінгів та заохочуємо інші країни робити те саме. І що важливо, ми зробили все, аби заохотити американців просунутись у питанні свого пакету допомоги. Тобто сумно, що на це пішло так багато часу, але це матиме значення на полі бою. А от чи не запізнився американський пакет підтримки? Відповідаючи на це запитання, глава МЗС Великої Британії визнав, що так, було би взагалі-то краще, якби він надійшов раніше. Нам усім потрібно робити більше, і це те, що робить Велика Британія, де ми маємо лідерство, каже Кемерон. Першими Британія поставила танки, першими Британія поставила протитанкову зброю, першими поставили далекобійну артилерію, вказує міністр закордонних справ Великої Британії. Ну і я нагадаю, що 10 травня російські окупаційні війська активізувалися на Харківщині, пішли в чи то наступ, чи то диверсійно-розвідувальні дії розпочали в напрямку кількох населених пунктів на Харківщині. Сьогодні звітують про захоплення нібито ще 4 сіл, а на мапі Deep State і сьогоднішнього ранку ми бачили, що вони тимчасово окупували, точніше, принаймні тримають під контролем 6 населених пунктів, 6 сіл на Харківщині неподалік Вовчанська. Міністерство оборони повідомило, що на північ Харківської області, саме туди, де триває новий російський наступ, направили резервні підрозділи. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський запевняє, що українське військо знає плани ворога і гнучко реагує на всі дії так званої Російської Федерації. Проте ситуацію саме в Харківській області Сирський називає суттєво загостреною. У Головному управлінні розвідки запевняють, що знали про графік наступу російських військ на півночі Харківщини. Там закликають російських військових здаватися у полон. Речник Головного управління Міноборони, Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов вийшов із відповідним зверненням в ефірі телемарафону і каже, що можна сказати, що дії ворога на цьому напрямку розпочалися за графіком, який був відомий, про який було проінформовано Сили оборони України Головним управлінням розвідки. Поінформовано, як і належить. Всі необхідні інстанції, керівництво і командування. Юсов повідомив, що разом із Силами оборони на Харківському напрямку воюють спецпідрозділи саме ГУР. І заявив, що на цьому напрямку ворог несе великі втрати, закликає своєю чергою окупантів здаватися в полон. Юсов каже, що на Харківському напрямку окупанти задіюють бійців так званого Московського і Ленінградського військових округів. Я нагадаю, що це саме ті воєнні округи, про поповнення яких свого часу звітував Шойгу, коли він розповідав про те, що в них там будуть 2 нових армії і розташовуватимуться, базуватимуться вони нібито в цих 2 округах. Ну а тепер ми бачимо, що не встигли їх сформувати, як уже задіюють в війні проти України. Судячи з усього, це саме те поповнення, яке мало складати 2 нові армії, але їх уже женуть на у бой. Приблизно так. Представник ГУР повідомляє, що ухвалено рішення швидше відкрити додатковий табір для російських військовополонених в Україні. Я ж лише свого роду додам, свого роду розшифрую для наших глядачів і глядачок те, що мають на увазі в ГУР. Мають на увазі, що цей наступ не є частиною наступу на великого так званого наступу на Харків, про який самі окупанти розповідали впродовж кількох тижнів, мабуть, уже цілий місяць вони тільки й торочать українцям, що от-от вони наступатимуть на місто-мільйонник. На місто-мільйонник найближче розташоване до російського кордону.
При цьому ясно, що все це розганяється передусім в таких сміттєзвалищах інформаційних, як TikTok і Telegram. Ці канали, ці пабліки, які публікують відповідні панічні повідомлення, роблять це передусім для того, щоб посіяти зневіру, паніку і, в принципі, в ідеалі для того, щоб Сили оборони України вирішили, що їх кинули, щоб люди в нас почали ще більше тікати від відповідальності, ті, хто тікав від цієї відповідальності. Ну і щоб наші, значить, з вами співгромадяни, які є не надто поінформованими про те, що відбувається, ну, ті, хто намагався відсторонитися від повномасштабної війни впродовж понад 2 років, ну, чи то в районі 2 років, перші тижні це було зовсім складно відсторонюватись, так? То щоб вони своєю чергою впливали на свідомих людей і на її проінформованих людей, і для того, щоб українське суспільство зневірилося. Я ж впевнений, що ці ворожі дії на Харківщині дадуть зворотній ефект. Коли українці бачать, що на них наступають із додаткового напрямку, вони зазвичай активізуються, беруть до рук зброю і знищують окупанта в ще більших кількостях. Так було, власне, 2 роки тому, коли війна, яка і була війною, стала повномасштабною війною. Просто з'явилися нові напрямки. Просто стало більше окупантів. Тут, ну, мабуть, дуже схожа ситуація, в якій українці однозначно лише психологічно посиляться і повернуться до стану реальності. Реальність, на жаль, у нас, я нагадаю, раптом хто забув, це повномасштабна війна, яка триває понад 2 роки, і війна з ядерною державою Росія, яка триває понад 10 років.